Я бажаю, що наш творчий конкурс пройшов просто чудово. І надамо слово нашому журі. Дякуємо, дякуємо. До речі, хочу довести до всіх відома. Журі одностайно сказали, що в театральному мистецтві чоловіки були дуже на висоті. Тому ми хочемо подякувати всім партнерам наших учасниць за те, що вони майже всі свої сценки витягли. Чуєте, як наше журі хлопає хлопцям театралом? А зараз щодо оцінки. Марченко Катя, 12 балів, Школьна Маша, 9, Радченко Маша, 11, Прикун Оксана, 13, Сивова Катя, 12. Ну що ж, ось ми почули оцінки. Я вважаю, так, дівчата, у нас просто чудові. Ну а тепер переходимо до заключного конкурсу «Осіння соната». Наші учасниці запрошують всіх присутніх у цій залі на бал. У цьому конкурсі дівчата нам продемонструють свої чарівні вечірні вбрання і їхнє вміння з легкістю кружіння осіннього листя виконати ніжний вальс. Тож з великим задоволенням запрошую пару під номером 1 Катерина та Олександр. Марія та Богдан, зустрічайте! Thank you.
наступну пару. Вибачте, я просто не міг відвести очі від такої краси. Подякуємо ще раз цій парі. Я запрошую на цю сцену наступну пару під номером 3. Марійка та Роман. Да.
Так, дійсно здивували своєю нечарівністю. Давайте всі разом подякуємо їм за вальс. Давайте ще раз оплесками. Чудова пара. І заключна пара під номером 5. Катеринка та Ярослав. Зустрічайте! Для підведення підсумків ми попросимо наших дівчат повторити свій вихід у вечірніх сукнях, щоб закарбуватися в пам'яті нашого шановного журі. Під номером 4.
Ну що ж, давайте подякуємо дівчатам і попросимо їх піти за лаштунки, чекати, чекати, ще раз чекати тої миті, щоб почути, хто ж є хто. Я, залюбки, запрошую студента ЦПТО номер один Антона Войшиковського. Пока не окажешься там, ты яркая звезда моей темной души. Меня закалываешь взглядом, да не надо. Чистая вода стала для меня ядом. Я не был рядом, когда тебя настиг тот северный холодный ветер. Тогда еще пора было все изменить, но этот сон рассыпался в миг. Ты поднимала глаза и видела обычное небо. Когда смотрел туда, я видел пустоту пространства великого мира. Мои мысли уже давно над тобой одной зависли. Я поглощу эту историю и окунусь, а он...
ты счастья, навек на тебя возможно, когда тебе грусть. Тусклые тучи натянут, и тут плачешь вместе с тобой. Потом выходит радуга, и снова радуга. Секунд подивився на наших вболівальників. А зараз би я хотів би запросити на сцену дует. Я вас дуже прошу, поважайте нас на сцені тих, хто. Прошу дует Шевченко Андрія та Анну Маклар. Серце мовчить.